Живе собі на світі така муха – повисюха. Вона дуже схожа на осу, тому що вона мімікрує під неї, щоб на неї не нападали хижаки. Але найцікавіше те, що у повисюхи дуже цікаві личинки. Вони перед вами. Цих личинок називають крисками за те, що в них є ось такий хвіст. Але це не хвіст. Ці личинки понад усе на світі полюбляють жити у стічних водах, фекаліях, різних биральнях, туалетах і так далі. І вони можуть перебувати довгий час без кисню. А той, що їм потрібний, вони вловлюють за допомогою спеціального апарату, який знаходиться у них якраз на ось цьому хвості. Отож, на цьому відео ви бачите личинок мухи-повисюхи, які називаються крисками. Тобто це личинки, вони проходять певну стадію розвитку і вже скоро із них вийдуть дорослі мухи, яких називають або повисюхи, або дзюрчалки. Ось такі справи. Підписуйтесь на канал Руда Біологія, там дуже багато всього цікавого.